фронтовий драйв. Американський МК-19. Дальність стрільби в нього в даного 2200. Прямою по наводці 1500 він працює. Якщо порівнювати з АГСом? Більша точність. Нема того розкиду. І дійсно, якщо працювати короткими чергами 2-2-2-2-2-2, то квадрат виходить десь 4-4 ти накриваєш взагалі. Тобто, якщо людина іменно заходить в цей квадрат, в неї шансів нема взагалі. Перший день, коли я от виїхав, ми двох за 200-ли, іменно це, що з МК-19. Більше чотирьох були важких 300-х, що вони навіть не пересувалися. Хлопці підхопили цей момент, коли ми їх ложимо на землю, працювали спільно з мінометом, ще плюс ефективність була дуже вражаюча. От вже по даних наших друзів-сусідів, будемо говорити, наших побратимів, ми за той день відпрацювали до 40 чоловік. Це і 200-ті, і 300-ті. Чітко, чітко! До бою готові. Це 34-футовий патрульний катер, найданий нам в допомогу від наших партнерів, за що ми їм дуже вдячні. Виконує, як вже зрозуміло з назви, функції переважно з патрулювання річкової акваторії. Наші завдання переважно це Київське і Кранівське водосховище. Також виконує завдання, пов'язані з будь-якою універсальною обороною. Тобто це і робота по берегу, і по повітряних цілях, ну і відповідно протимінна оборона, водна оборона і так далі. З 24 лютого 2022 року на річці Дніпро заборонена навігація. Отже, тільки за окремим дозволом військово-цивільної адміністрації можна знаходитись на річці Дніпро. Отже, якщо всі дозвільні документи в порядку, відповідно, такий катер або судно не є порушниками судноплавства, їх можна відпускати. В іншому разі викликається поліція, приходить водна поліція, ми їх передаємо. Все. Аеророзвідка. Коли дозволяють погодні умови, ми виїжджаємо на тренування. Обираємо переважно такий тип місцевості, який більш-менш схожий на той тип місцевості, в якому ми працюємо. Навчання відбувається там і вдень, і вночі. Ми чередуємо певні умови. Різні задачі ж виконують певні види дронів. Да? То і ми, скажімо так, весь спектр той, що у нас є наявний, ми його і використовуємо. Коли ти вже налітав певну кількість годин на дроні, ти вже знаєш, як він має себе поводити в ідеальних умовах, в вітряну погоду, в умовах, коли на нього діють засоби радіоелектронної боротьби. І ти вже відчуваєш ті зміни, на перший погляд, не суттєві для недосвідчених операторів. А досвідчений оператор одразу розуміє, що або на нього впливає засоби радіоелектронної боротьби противника, або там це пориви вітру. Чим більше оператор тренується, тим більше вірогідність того, що він може врятувати борт і передусім себе. Ангели добра.